На сьогоднішній день у нас є притулок, десь біля 400 тварин. Є ентузіасти, люди, які взялися за це. Ми на базі, скажімо так, цього колективу ентузіастів створили комунальне підприємство. Ми готові поділитися досвідом, як це все потрібно робити, тому що саме підприємство, воно ж і має відповідати, і в тому числі, і, ну, якщо ми йдемо до Європи, європейським стандартам, починаючи від всіх тих речей, які вони там проводять на цьому підприємстві. Ось зараз ми працюємо над тим, щоб додатково виділили вже зараз бюджету 500 тисяч гривень на огородження цієї території і частково на вольєри. Ось по харчуванню нас дуже багато допомагають, просто, скажімо так, благодійники, волонтери є дуже багато, які допомагають. Ці тварини, які на сьогоднішній день є, які там є, ну десь, я так запитував, по-моєму, за минулої до тисячі, що люди забрали. У нас є спеціальна будка на ринку, де там маленьких щенят, кажуть, люди забирають. Проблема така, що в нас є сьогодні прийнято рішення про те, що реєструвати тварин. Домашніх міст у нас порядка 7 тисяч є тільки собак, які є в місті Луцьку, з них зареєстровано, ну, скажімо так, не дуже багато. Не дуже багато. Ми прийняли рішення по відведенню в місті Луцьку місця для вигулу собак. Сказати, що всі це 100% дотримуються, це теж буде неправда. Але ці місця є, і муніципальна наша міліція цим питанням займається і, скажімо, навіть штрафи вже за це є. Але якщо цим питанням не займатися, то повірте, ну я ж розумію, що можу сказати будь-хто скаже, ну простіше взяти і відстріляти. Ну це вибачте, це вже, якщо так відстріляти, то куди нам треба йти, в яку сторону і куди. Це не вихід і це неправильно. Хоча, з другої сторони, є питання, які є в багатьох країнах світу, де проводять евтаназію після певного періоду часу, тому що є різні тварини. Найбільше винуваті в цьому люди, тому що беруть для дітей, погралися собачку, викинули його на вулицю і все. Тут треба, щоб всі думали і щоб було поставлено питання. Але те, що ми зробили цей притулок, у нас майже вдвічі зменшилося бездомних тварин на вулиці. А скільки років він існує? Два роки. А скільки там співробітників? Там тварин десь 400. А працює людей, скільки вони волонтери, скільки там? Ні. У нас комунальне підприємство. Ну, так. Волонтери це просто допомагають да. Нас 15 чи 17 чоловік. Дуже великий штат. Треба, щоб були сторожі, там, і ліктор ветеринарний спеціальний. Фінансування на рік складає скільки? Давайте я не хочу бути цим. Я уточню цю цифру. Ну, на сайті. Богдан, на сайті є інформація. Уточни фінансування в цьому. Ласка, комунальне підприємство Ласка. Зараз. Богдан Олександрович уточнить, він скаже. Але фінансування – це фінансування. У нас керівник підприємства – це настільки така активна. Колись вона до минулого міністра, ну десь в мерії київській продивилися. Знаєте, як пишуть на заяву на заходи, так? Ну, захід, так як до мене міську раду приходять. Повідомляємо, що будемо там пікетувати. Я змушений, що прийняв, мене повідомили як владність. Вона взяла дозвіл Київської міської ради на пікет міністерства, а там не додивилася із 20 собаками. Ну, закінчилося тим, що вона доїхала до Житомира, і сам міністр її особисто поступив, позвонив на телефон, сказав: «Дана, я тебе прошу, вернися, собак, верни, сама приїжджай, я дам гроші». Вона була другого міністра, ще, на жаль, довго не протягнув. Була вже і в цього міністра, який сьогодні є. Вже 200 тисяч міністр виділив. Вона без собак, вона по-хорошому. Хороший досвід. Ми подали проєкт міністерству. До речі, це і порада, якщо хтось є містам міністерства, є на сьогоднішній день кошти. І якщо ми підписали відповідні угоди, документи з Європейським Союзом, по-любому, як мінімум, в обласному центрі мають бути притулки для бездомних тварин. І вони будуть, тому що по-іншому з нами просто не будуть розмовляти. Це є весь комплекс, який ми повинні дотриматися. Ось сьогодні міністерство є кошти, ми розробили відповідний проєкт цього ж притулку, який ми потихеньку тягнемо за свої гроші. Ось частково десь і обласний бюджет нам ще допоможе, ми його зробимо. І, ну, я не хочу сказати, що ми 100% вирішимо цю проблему, але вона вирішується і відчуває. Ви тут будете йти на третьому поверсі, тут є служба така 1580, бо я не вірю
в прямій лінії, це все, знаєте, так робиться для піару і для понтів. На мене є пряма лінія, є всі телефони, вже всі, немає ніяких прямих ліній, ні міського, головного, ні нічого. Є телефон 1580, по якому телефонують? Кіт впав в трубу, прорвало тепло, немає електроенергії, дерево впало. І кожен ранок мені на стіл лягає заступникам роздруківка, така можете зайти подивитися, запитати, на реальному режимі часу працюють сьогодні круглодобово, де написано, що то було, зразу ж вони перезвонять, не дай Бог, надзвичайна ситуація, ну ясно, тут у них є, вони піднімають всіх, кажуть, і надзвичайників, і міліцію, і швидку, і так далі, ну, все буває. Місті. І я аналізую, дивлюся по тих чи інших проблемах. По зверненню людей за останній період часу вдвічі зменшилося, або втричі звернення стосовно проблем з бездомними тваринами.